Міліція викрила групу молодих людей, які займалися розповсюдженням наркотиків у нічному клубі Чернігова. Як з'ясували правоохоронці, збутом зловмисники займались плідно і на постійній основі, не тільки в даному, а й в інших розважальних закладах міста. В ході реалізації матеріалів кримінального провадження на території розважального закладу саме працівниками правоохоронних органів була затримана офіціантка закладу та двоє молодиків, у яких вилучені пакунки з речовиною рослинного походження зеленого кольору. Під час обшуку за місцем проживання підозрюваних міліціянти натрапили на 100 пакетиків амфетаміну, вартість якого складає на чорному ринку приблизно 30 тисяч гривень, півкілограма марихуани на 10 тисяч гривень та інші психотропні речовини. Окрім цього, у квартирі був знайдений пістолет з набоями. На даний час відкрито кримінальне провадження за статтею 307 частини 2 Кримінального кодексу України «Збут наркотичних засобів». Стаття передбачає від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.